реальність. Сказ остеопатія, до всіх людей апатія. Панічні атаки, не можу нормально спати. Дізнався про психоз, спали всі симптоми. Нема кому жалітись, довіряю я нікому. Що ж не я живий, не дізнається ніколи. Хотів любити з когось, але все бере гору. Схожу від всіх, звоїв свою нору. Леви сюди люди, а нерви беруть гору. Вже стіє лише гірше, я думав буде інших. І ПН вже не буде, а чи взагалі щось буде. Думки про самогубство, садою пробу, але мене не зупиняло. Немає поняття, що тоді мною керувало. Пля була готова, лишалося ж гойдатись. І вже після того, нічого не перейматись. Але якось так сталося, ще не новий період. І знову повернуся, емоцій на бітах. Тепер навушники в ухах, тепер морально вже убив себе. Фізично ще живий, а вже ж паніки не мало. Що робити далі? Але вибір невеликий, а може заблукає. Що ж це було далі, самому вже цікаво. Тихий наче привид, так я тихий привид. Так і тихий привид в цьому світі. Я сила зірки, каніс не світить. Я нікого не знаю, чи всі мене знають. Забуваю і забувайте. Так і тихий привид в цьому світі. Я сила зірки, каніс не світить. Я нікого не знаю, чи всі мене знають. Забуваю і забувайте.